Вітаю усіх. Мене звати Ірина Мусій, псевдонім Аріна Крапка. Я журналістка вже 8 років, також документаторка воєнних злочинів росіян. Протягом свого часу роботи я займалася як аналітикою, так і журналістськими розслідуваннями. І, скажімо так, в полі мого зору були різні соціальні і політичні процеси, які відбуваються здебільшого в Україні. І також зараз в полі моїх інтересів ситуація, яка відбувається за кордоном, зокрема, пов'язана з тим, як Росія впливає на політичну ситуацію, політичний клімат в країнах Європи і не тільки Європи. Організатор цієї онлайн-лекції Ukrainian International Strategy Center об'єднує це аналітичний центр, який об'єднує українців з різних країн, займається інформаційною діяльністю і іншою діяльністю на підтримку України. Сьогоднішня наша лекція дуже актуальна, і я рада, що ви змогли приєднатися. Це вплив Росії на громадську думку в Європі. Власне, громадська думка, скажімо так, вона має дуже широке поле. І на попередній лекції, можливо, тут є, хто був на попередній лекції, то ви знаєте, що ми говорили більше про різні інструменти впливу російської пропаганди, якщо ширше, то інформаційно-психологічної операції, яку веде Росія проти України і Європи. А сьогодні ми поговоримо більше про такі організації, такі, знаєте, стовпи, які використовує Росія для того, щоб впливати на різні процеси. Хочу сказати також, що презентацію з попередньої лекції я також надішлю, тому будете, можливо, більше хто сьогодні перший розуміти, власне, про основні інструменти, як працює російська пропаганда. Отож, вплив Росії на Європу, на країни відбувається насправді на кількох рівнях. Це діяльність окремих осіб, компаній, громадських, релігійних і інших організацій. Їхній перелік дуже великий. Розвиток російської агентури, вербування нових агентів. Не секрет, що ФСБшна машина, до цього КДБшна машина, вона дуже потужна. І, власне, Росія, скажімо так, зараз як вже сучасна країна до того, як Радянський Союз, вона більше теж дуже добре дбала про розвиток своєї агентури в інших країнах, поширюючи свій вплив. Крім того, також Росія впливає на порядок денний і суспільно-політичні процеси в країні. Тобто, які питання є актуальними в країні, скажімо так, що людям болить, що людей тригерить, викликає страхи, чи певне невдоволення, наприклад, зі сторони роботи урядів та певних органів. Відповідно, Росія вдало використовує це все, маніпулює. Крім того, Росія, звичайно ж, впливає на вибори, на фінансування мітингів, політичних партій європейських. І за допомогою пропаганди різних інструментів, починаючи від російських медіа, сміттярок, закінчуючи тролями, ботами в інтернеті, підбурює до полярності, до протилежності поглядів, знаєте, поділяючи суспільство на два табори, поширює мову ворожнечі, наративи через всі можливі засоби зв'язку. Мову ворожнечі не лише щодо українців, а й щодо, наприклад, інших представників інших країн, іммігрантів, якщо ми говоримо, і це завжди ця поляризація, вона дуже добре працює. Вплив на політичні партії і вибори – це найперше, з чого би я хотіла розпочати. І дуже цікаві факти.
які стосуються, власне, того, що ще з початку, скажімо так, вторгнення Росії не повномасштабного, а з 2014 року до 2022, до повномасштабного вторгнення, Росія витратила понад 300 мільйонів доларів на фінансування іноземних політичних партій. І вже станом на 2023 рік в 19 європейських країнах налічувалося, зверніть увагу на цю цифру, понад 900 політичних партій і інших організацій, а також 1300 впливових осіб, які поширюють проросійську риторику. Можливо, не всі із них мають пряме російський вплив, в тому сенсі там фінансування або інші речі, але проросійська риторика часто ми розуміємо, що за нею стоїть різні агенти впливу Росії. Так, через таку ситуацію, що Росія впливає на вибори і фінансує політичні партії, чимало країн запровадили вже заборони на іноземне фінансування своїх партій або зробили ці заборони більш жорсткими. І порушення правил фінансування, зокрема отримання коштів від іноземних донорів, зазвичай карається штрафами, тюремним ув'язненням, призупиненням діяльності партій, позбавленням державного фінансування чи скасування реєстрації партій. Але попри те, я хочу сказати, що незважаючи на ці факти, через вплив іноземного, зокрема російського фінансування, єдина партія, а точніше лідерка партії Марі Ле Пен, зараз Європейський парламент притягнув її, скажімо так, до відповідальності, відбувся суд за те, що вона впливає, нераціонально розподіляла кошти Європарламенту, але також одна із причин – це може бути та причина, що цей розподіл коштів був пов'язаний саме з Росією. Є цікавий факт, полягає в тому, що в країнах Європи Росію підтримують, або Росія має вплив як на ультраправі, так і на ультраліві партії. Тобто це партії-антагоністи, і ми знаємо з історії, що ультраправими партіями це були нацистські партії, це були фашистська партія в Італії та інші, а ультралівими ми знаємо, що це був і це є комунізм, і вони були, по суті, проти борствуючими таборами, але незважаючи на це, дехто дотримується теорії, що в них більше спільного, ніж відмінного. І ця теорія є цікавою, тому що насправді це тоталітарні або авторитарні режими, недемократичні, вони спрямовані або на підтримку просування там лідера, або ж партії, як комуністична партія, наприклад, так. І тому, якщо говорити про ультраправі партії, то ви вже знаєте, це достатньо, наприклад, відомі як альтернатива для Німеччини, партія реформації Великої Британії, партія Свободи Австрії, яка ще в 2016 році підписала угоду про співпрацю з організацією «Єдина Росія». Мало того, вона й перемогла на виборах до парламенту у 2024 році. Це вперше за такий тривалий час, скажімо так, перемога такої праворадикальної партії. Ну і ці, в принципі, праворадикальні рухи, вони зростають по всій Європі. Також фламандський інтерес Бельгії, члени цієї партії, більше того, відвідували навіть референдуми в Криму і підтримували проросійські рухи в Україні. Відродження в Болгарії, теж проросійська партія, яка ініціювала вотум недовіри уряду Болгарії через його підтримку України і санкції проти Росії. Золотий світанок – це партія в Греції. Більшість її лідерів зараз вже або ув'язнені, або відійшли від політики, але це не означає, що вони зникли назавжди, і зазвичай так відбувається, що ці партії, вони трансформуються, вони можуть здаватися на перший погляд більш толерантними, тобто вони вже заходять в політику, в суспільне життя під іншими назвами. Ліга Сальвіні – це партія в Італії, яка теж має підписану угоду про співпрацю з Єдиною Росією. Партія Свободи в Нідерландах.
Лідер партії теж відвідував Москву і зустрічався з російськими офіційними особами, висловлював підтримку проросійським позиціям. Але варто також додати, що деякі з цих партій вони можуть час від часу, знаєте, змінювати свої позиції або відверто не говорити про те, що вони підтримують, наприклад, Росію. Але вони мають антиукраїнські позиції, наприклад, коли мова йде про виділення допомоги Україні, так вони часто поширюють так само російські наративи про те, що це навіть війна там в Україні з НАТО, НАТО з Росією. І Національне об'єднання Франції це згадувана Марія Ле Пен, яку визнали винною в розкраданні коштів Європарламенту, і у зв'язку з цим її заборонено балотуватися і засуджено до 2 років позбавлення волі і штраф 100 тисяч євро. Ультраліві або ліві партії – це теж дуже цікаво. Якщо подивитися на їхнє порівняння, то їх є менше. В якому сенсі менше? Тобто вони є, вони працюють, але вони не настільки впливові, і лише деякі з них більш відомі, ніж інші. І, власне, от я їх вирішила і показати. В Німеччині партія Die Linke, частина партії, вона має такі антиукраїнські, антинатовські настрої, але, знову ж таки, тут не всі, наприклад, можуть підтримувати дії Москви. Але попередня лідерка, тому що там змінили лідерку, вона була більш радикальною в цьому плані щодо, скажімо так, антиукраїнських настроїв. Демократичний рух національного визволення – це, до речі, партія, яка утворилася в Греції під час вже російського повномасштабного вторгнення в січні 23-го року міністром енергетики Греції Панайотисом Лафазанісом. Ліва партія в Іспанії, Подемос, дехто з партій теж періодично виступає з позиціями близькими до прокремлівських, зокрема, коли мова йде про підтримку України, виділення допомоги Україні. Хоча вони проросійськими себе не називають. Французька ліва коаліція «Новий народний фронт». Тут якраз немає такої прямої теж позиції щодо підтримки Кремля проросійських настроїв. Да, вони туди входять, тобто інші ліві партії, це коаліція, і вони виступали, наприклад, проти надання Україні далекобійної зброї, але ми знаємо, що про це виступали не лише там ліві чи ультраліві партії, це часто дуже дискусійне питання було в парламентах різних країн. Але з іншої сторони вони теж поширювали гасла, що Україну не дадуть жерти російському імперіалізму. Це, звичайно, я не всі перерахувала партії, це такі, які, можна говорити, більш відомі, які або з'явилися вже недавно на політичній арені, або з'явилися раніше і зараз мають вплив чи мали вплив. Тому що, як я згадувала вже раніше, 900 партій і рухів, в принципі, було заявлено, що фінансувала Росія. Якщо говорити про минулий 2024 рік, то тут цікаво згадати вибори. Якраз це один із наших пунктів з нашої сьогоднішньої лекції про те, як Росія впливає на політичні процеси. Власне, у 2024 році відбулися вибори до Європарламенту у 27 країнах-членах ЄС. Також вибори всередині країн, там в Німеччині, в 3 східнонімецьких землях, де у 2 з них, наприклад, Тюрингії і Саксонії перемогла якраз альтернатива для Німеччини. Відбулися вибори до парламенту в Австрії, Бельгії, президентській в Молдові і інші. Також вже у 2025 році були вибори до Бундестагу в Німеччині, і там альтернатива для Німеччини, прокремлівська партія, отримала 2-ге місце. Тобто вплив, якщо тут є українці, українки, які проживають зараз в Німеччині, я думаю, ви про це, можливо, знаєте значно більше, мабуть, знаєте значно більше, ніж я. Але переможець, в принципі, виборів до Бундестагу Християнсько-демократичний союз відкидає коаліцію
з альтернативою для Німеччини, хоча офіційної інформації про те, що буде сформовано коаліції, немає, і це стане більше відомо в травні, того, що я читала, 2025 року. Я тут цікаве залишаю посилання, воно буде в презентації. Це фундація Роберта Шумана, яка проводить аналіз виборів, наприклад, до Європарламенту. І тут дуже цікаво можна подивитися в табличках, яка ситуація по кожній країні. І також фундація Роберта Шумана проводить і інший аналіз і ситуації, в принципі, політичної ситуації в різних країнах. Якщо ж ми повернемося, якщо повернутися до виборів в східно-німецьких землях, і чому, наприклад, східну Німеччину вона має більшу підтримку, альтернатива для Німеччини має більшу підтримку саме там, то це все про історію. Така ситуація склалась історичною, і вона є більш вразливою до російського впливу. Тут цільова аудиторія – це російськомовні німці, емігранти з Радянського Союзу і екс-громадяни Німецької Демократичної Республіки. Там проживає таких осіб від 2 до 3 мільйонів. І, власне, на них довгий час були спрямовані різні інструменти російської м'якої сили, від пропаганди до діяльності численних проросійських організацій і інших способів поширення і збереження руського міра. Але варто сказати, що оскільки раніше це була Німецька Демократична Республіка, то це має дуже велику під собою фундамент, чому саме зараз такий сильний вплив Росії на східну Німеччину. Ось тут ви бачите на фото в'язницю Штазі в Німеччині. Фактично, чому я додала це фото, чому вирішила розповісти про неї? Тому що в'язниця Штазі – це в'язниця Міністерства державної безпеки Німецької Демократичної Республіки під керівництвом Вільгельма Цайсера. Цю в'язницю було створено за образом, і це міністерство за образом подобою радянського МДБ ще 8 лютого 1950 року. Фактично, за часів Холодної війни вона вважалася однією з найсильніших спецслужб у світі поряд з КДБ і ЦРУ. Більше того, при МДБ діяло представництво КДБ Радянського Союзу, і вже до 1990 року міністерство щільно працювало з КДБ, тобто вони запрошували агентів одне до одного, проводили різні операції, відбувалося стеження за німецькими туристами. І більше того, в 1978 році агенти КДБ в Німецькій Демократичній Республіці отримали ті самі права, що і в СРСР. Тобто, з однієї сторони, ми можемо говорити про те, що це були дві різні структури, але вони тісно співпрацювали, але з іншої вони були на тій самій стороні, і вони фактично діяли однаково і мали спільні інтереси. Тому, власне, цікавий факт, що Міністерство державної безпеки, воно контролювало поведінку громадян Східної Німеччини, і, звичайно, як і в Радянському Союзі це було, з метою кардинального запобігання якимось таким політично некоректним діям. Тобто вишукували, скажімо так, ворогів народу, цим ворогом народу, тільки там вони їх називали по-іншому, міг стати, наприклад, будь-хто, навіть якщо приходив сусід, міг заявити, там, приходити з доносом, заявити, там, що в нього побудовано, там, умовно кажучи, краще навіть будинок. І ця система доносів, яка відбувалася, і інші методи психологічного тиску, контроль, те, які відбувалися катування в цій в'язниці, і не тільки там, дуже є подібними до тих, які використовували КДБ, і я більше скажу, так само є подібними до тих, які
використовувало ФСБ і продовжує використовувати на окупованих Росією територіях, українських окупованих Росією територіях. Тому що коли я документувала воєнні злочини, зазвичай я спілкувалася з людьми, які пережили катування, утримання в полоні, фізичне насильство, сексуальне насильство, і вони розказували про те, які методи застосовували щодо них росіяни, і що там були різні методи впливу. Часто брали участь в цих допитах ФСБшники, намагалися схиляти до співпраці. Хто не йшов на співпрацю, погрожували там, що зададуть шкоди рідним, або здійснювали інший психологічний тиск. Там були дуже-дуже такі інструменти, і ну і звичайно, якщо про катування ми говоримо, то це електричний струм, це там теж завжди на голові мала бути якась шапка, або ще щось, щоб люди не знали, що з ними відбувається. Це постійні побиття, це погрози, наприклад, сексуальним насильством, що було найчастіше щодо жінок. І жінки переживали такий страх в цей момент, що це прирівнювалося до того, що вони відчували, наче це з ними сталося. І одна жінка, навіть яка пережила теж таке затримання, утримання в полоні, розповідала, що це був такий сильний психологічний тиск, і їй було навіть важко пояснити мені, що це був за тиск, при тому, що вона працювала раніше в поліції. І вона теж розуміє трохи ці методи, але вона казала, що методи, якими працювало ФСБ під час допиту з нею, вони дуже далекі від того, що СБУ навіть близько не стоїть. І вона казала, що вони часто повторювали її ім'я Ольга, типу, то що ти не будеш більше працювати, Ольга? Типу, вони не хотіли, щоб вона працювала, бо вона тоді працювала в громаді. І вони так, каже, часто повторювали це ім'я, що коли мене вже звільнили і я виїхала, каже, в мене вже тепер алергія на звернення Ольга. Ну, тобто їй так запам'яталось. Девіз Штазі «Неважливої інформації не існує», за видною завзятістю втілювався в життя. Міністерство мало в своєму розпорядженні досьє майже на кожного з 16 мільйонів жителів НДР і багатьох жителів і Федеративної Республіки Німеччина, особливо перебіжчиків, включно з школярами і людьми похилого віку. І якщо в Радянському Союзі один інформатор доводився на 640 громадян, то в НДР 1 на 27. Тобто можна зрозуміти, що вплив був набагато потужнішим і стеження за людьми теж. На превеликий жаль, НДР досі ідеал кращого минулого для німців старшого віку. І ця туга тут називається ностальгія. Тому це зрозуміло, чого є такі настрої, чому є проросійськість. І, скажімо так, ті, хто працював в агентурі, вони досі живі, або їхні діти, які також працювали, і так далі. І вони дуже добре це пам'ятають, яким було життя тоді, яке ж зараз. І, звичайно, що ця ностальгія, що це їхній досвід, він дає про себе знати і впливає на те, що відбувається. Так, зараз час від часу можна знайти статті, де можуть судити когось з агентів, в принципі, з тих, хто належить до цієї служби, так, і хто причетний до катування людей, до затримання, хто працював в тих в'язницях. Якщо ж порівняти вже після розпаду Радянського Союзу і з державами, які утворилися, то, на жаль, таких історій, що притягнуть до відповідальності тих, хто колись шукав ворогів народу, хто очолював ці тюрми, на жаль, таких історій ми майже не знайдемо. Мало того, якщо говорити про Німеччину, то дехто з німецьких політиків, дослідників стверджує, що оця така
повага або якесь таке тепло, яке є між Німеччиною і між Росією, може взагалі мати глибше коріння історичне. Наприклад, один із депутатів Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу Родерік Кізеветер розповідає історію, висловлює свою думку про те, чому серед високопоставлених військових в Німеччині так багато прихильників Росії, її лідера. Ну і він каже, що основоположним таким міфом німецько-російського братства по зброї була спільна боротьба проти Наполеона. Тобто взагалі йдеться ще про 1800-ті роки, про 19 століття. Тому що німецькі війська спочатку з Наполеоном вирушили проти Росії, а потім разом з Росією витіснили французів з Німеччини. І ну, він згадує політику Бісмарка. От, власне, він тут на фото, Отто фон Бісмарк, він теж був великим прихильником включення Росії в європейський порядок. Родерік Кізеветер також додає, що існував і лівий варіант такого мислення, оскільки в 1918 році російські більшовики і німецькі комуністи вважали, що світову революцію можна здійснити спільними силами Німеччини і Росії. Тому, якщо говорити про це. Якщо ж ми говоримо про історичний вплив, історичне коріння, то в історії з Німеччиною я вже намагалася розповісти, проаналізувала, як це відбувається. Але якщо ми говоримо, наприклад, про Центральну Східну Європу, то теж можуть бути дуже різні впливи, і потрібно розуміти, наприклад, якщо ми говоримо про Чехію, то Чехія зараз є однією з країн, яка найбільше протистоїть російській пропаганді, і це офіційна політика, звичайно, що влади, і вони неодноразово викривають певні операції, які проводить Росія. Тому, власне, і тому, що вони пам'ятають, вони, хоча як такого опору, можна сказати, що в Чехії не було, але вони пам'ятають, значна частина людей про окупацію. І якщо є певні приклади, скажімо так, утисків, приклади затримання людей, приклади такі, які були, ну, щось схоже, що відбувалося в Україні, то люди все ще це пам'ятають, і для них вплив Росії, російська пропаганда є абсолютно протилежним тому, може бути протилежним, що, наприклад, відчувають німці. Ще одним таким джерелом впливу може бути якісь процеси, які відбуваються в самих регіонах. Що я маю на увазі? Наприклад, я маю на увазі вразливі регіони, які можуть вважати там політику держави щодо них несправедливою і взагалі прагнути незалежності. Бо дехто це називає там, ну, сепаратистськими такими настроями. Як це, наприклад, було з протестами в Іспанії за незалежність Каталонії, коли там теж помітили, що саме російські канали або ну, різні боти, медіа поширювали інформацію про ці протести, підтримували і підбурювали дуже часто, і поширювали різні гасла. Ще одним таким прикладом є Бельгія, зокрема, відокремлення Фландрії від Валонії. Якраз тезу про відокремлення Фландрії від Валонії просуває ультраправа партія «Фламандський інтерес». Сьогодні це, насправді, друга за величиною політична партія в Бельгії. І тут цікаво, що фламандський інтерес був заборонений у 2004 році, тому що вони просували расистські гасла. Потім вони перейменувались, і ось вони знову на політичній арені і отримують таку підтримку. Якщо ж говорити детальніше про фламандський інтерес, то ця партія здобула перше місце на національних виборах у 2024 році, отримала 18% голосів. Представники партії були спостерігачами на так званому референдумі в Криму, а також на виборах
самопроголошених ДНР і ЛНР. Більше того, російське пропагандистське видання «Голос Європи», яке зараз теж в ЄС заборонено, перебуває під санкціями, опублікувало інтерв'ю з депутатами цієї партії, і ще раніше, в 2018 році, Філіп Девінтер, один з членів партії, долучився до розробки резолюції про скасування санкцій проти Росії. Окрім впливу на вибори і впливу на політичні партії, звичайно, я не зможу розповісти про історичні передумови, які сприяли впливу на кожну країну Європи, бо це займе дуже багато часу. Так само на кожен історичний зв'язок, але я просто хочу вказати на те, що якщо повертатися в минуле і копати глибше, то можна знайти оці, знаєте, оці точки дотику і впливу. Але Росія, окрім того, також впливає на протести в європейських країнах. І це дуже різні протести. Від того, що ми пам'ятаємо, це вже під час повномасштабного вторгнення протести польських фермерів. Там брали участь проросійські політики з Польщі, хоча там була доволі сильна спільнота фермерів, які не мають таких, ну, тобто проросійських поглядів, вони боролися за свої права. Це взагалі була історія фермерів не лише Польщі, а інших країн Європи. Тому, але російський слід там був. Протести також чеських фермерів в лютому 24-го року, під час якого близько 500 тракторів в'їхали в Прагу. І це я тоді якраз була у Празі, і я бачила на власні очі ці протести. Частина людей, які брали участь в цих протестах, фермерів, вони були дуже обурені тим, що проросійські представники певних проросійських організацій в Чехії були на тих протестах і просували там свої наративи. Тому що вони не виступали, ці фермери, проти України, вони відстоювали свої права. Були інші протести в Празі, наприклад, проти уряду і НАТО. І ці протести не лише були тут. Проти вакцин підтримки України, це в Словаччині. Ну, в Словаччині, в принципі, проросійська влада, я думаю, ви цю історію знаєте. Протести жовтих жилетів Франції, які ще були в 18-20-х роках. Протест не був організований Росією, але, наприклад, Кремль дуже активно включав цю всю повістку на свої пропагандистські канали, в свої пропагандистські наративи. Звичайно, що антиукраїнські акції вже під час вторгнення є також частиною російського впливу в Європі. І такі акції були в Парижі в 23-му році. Такі акції хотіли проводити в Фінляндії, в Нідерландах вони були. Вже в березні 25-го року зафіксували також журналісти протест «Це не наша війна», наприклад, в Мадриді. І аналіз місцевого медіа показав, що 82% з 28 найактивніших акаунтів, які просували цей, наприклад, протест в Мадриді, раніше поширювали проросійську дезінформацію, включаючи фейки про Бучу і інші події. Ну і протести теж, заворушення в Великій Британії, які були в 24-му році. Ну і ще раніше вихід з Брексіт. Там теж знайшли російський слід. Російські організації в Європі. Насправді в Європі працюють дуже багато російських різних громадських організацій, фондів. Вони по-різному себе називають. Частиною роботи цих організацій, звичайно, що є публічно захист російської мови і літератури, а насправді ми ж розуміємо, що йдеться про просування російських наративів, російської пропаганди, антиукраїнської риторики.
Якщо говорити про ці, я наведу тут приклад основних організацій, але їх набагато більше. Це різні культурні, освітні центри при університетах, при коледжах, при різних абсолютно різних рівнів установи. Від найменшого населеного пункту до столиць. Російський центр науки і культури. На 2023 рік в Європі діяло приблизно 44 російських центри науки і культури, які функціонують під егідою Агентства Росспівробітництво, Россотрудничество. Це структура Міністерства закордонних справ Росії. Вона, типу, офіційно відповідальна за просування російської культури і мови за кордоном. Хоча, насправді, це є теж дуже потужний агент впливу на Європу. І влітку 22-го року Євросоюз ввів санкції проти цього розпівробітництва у зв'язку із цим, але деякі все одно його організації продовжують свою діяльність. І Франції, Італії, Німеччині, Іспанії, Бельгії і інших країнах. Ще одна організація – це фонд «Руський мир». Загалом в період з 2008 по 2020 рік фонд відкрив 258 локацій в усьому світі. Туди входить 119 російських центрів і 139 кабінетів російської мови. І в липні теж 22-го року Європейський Союз ввів санкції проти фонду «Руський мир», визнавши його інструментом російського впливу і пропаганди. Але важливо додати, що ці центри, вони продовжують роботу. Як правило, вони зареєстровані як інші юридичні особи, і оскільки основне вони використовували фінансування фонду, фінансування може продовжуватися, але з інших джерел, можуть створюватися нові організації, перереєстровуватись. Але факт залишається фактом, вони продовжують працювати. Ще один є фонд – це фонд Горчакова, який підпорядкований урядовим теж структурам російського режиму. Він майже наполовину дотується з федерального бюджету, а в його керівних органах чимало представників російської вертикалі влади. Фонд Горчакова тісно пов'язаний з подібними за функціоналом урядовими і довкола урядовими організаціями через членство керівництва в органах правління одне одного. Тобто, знаєте, коли одні й ті самі люди, грубо кажучи, створюють багато організацій, входять в правління одне одного, і такий відбувається через них вплив. Зокрема, з Російською радою з міжнародних справ, Радою з обороною і зовнішньої політики, тим же самим Росспівробітництвом, Дипломатичною академією Росії, Інститутом Європи Росії і іншими. Якщо ж ми скажемо про російський дім, або який фактично це і є цей російський центр культури і науки, який фінансувало Росспівробітництво, то, наприклад, російський дім у Берліні – один з найбільших центрів в Європі. Там 7 поверхів, працює близько 50 осіб, лише офіційно. І станом на 2024 рік і вже і в 2025-му я перевіряла цей російський дім, все ще продовжує свою роботу. Німецькі ЗМІ описували його як цей центр як палац пропаганди. Попри те, що прокуратура розпочала справу проти Дому за порушення санкцій, і рахунки були заблоковані, організація все одно працює. Більше того, також німецькі журналісти повідомляли і про те, що там були виставки, знаєте, таких сувенірів в цьому російському домі, і до цих сувенірів входили різні речі, які стосуються війни Росії проти України, там могли бути гільзи, ще щось. Тобто вони теж, це була воєнна атрибутика, яка чітко вказувала на російську війну проти України. Є також багато інших організацій, які можуть бути менш відомі,
але скрізь, де ми зазвичай бачимо Росія, потрібно це в першу чергу перевіряти, дивитися, які у неї погляди, хто стоїть за цими організаціями. Дивитися перед історією дуже важливо, тому що зараз вони можуть перейменовуватися, вони можуть створювати якісь додаткові проекти, які спрямовані, можуть мати благородну мету. Наприклад, якщо ми говоримо про Україну, захист українських біженців, надання гуманітарної іншої допомоги біженцям в Європі. І такими іншими організаціями можуть бути, наприклад, Асоціація Франко-Російський діалог. Це теж організовує форуми, різні конференції, спрямовані на зміцнення зв'язків між Францією і Росією. Ну, звичайно, що там просувається велика руська культура і інші речі, і і це все про російські наративи. Російський православний духовний культурний центр також в Парижі, крім релігійної діяльності, культурні заходи і поширення російської пропаганди. Італо-російська торгова палата, теж відбувається лобіювання інтересів Кремля. Культурні асоціації в Римі і Мілані проводять заходи, що популяризують російську культуру, але ми знаємо, що під соусом російської культури часто просувають такі пропагандистські меседжі, антиукраїнські меседжі. Тому що це факт, що російська культура, вона, скажімо так, збудована, її фундамент складається з підкорення, знищення інших народів, інших культур. Це імперіалізм і, можливо, країни Європи теж були імперіями, вони, наприклад, Франція, вони можуть мати теж таке тепле ставлення до Росії, тому що, як би ми не хотіли це вірити, але колишні імперії, вони розуміють одне одного, і ці політики, хоча вони змінюються, але все одно їхні прихильники є. Російська православна церква і її вплив в Європі. Тут ми переходимо до нашого питання про релігійні організації і інші організації, які впливають на Європу. Ну, фактично, вплив Російської православної церкви є дуже потужним в Європі, і це йдеться не лише про цю Російську православну церкву, яку ми знаємо, ну, типу, цю, що з центром у Москві, скажімо так. Це йде про мова і про інші об'єднання, які можуть бути дотичними або можуть навпаки мати там критичне ставлення до Кирила. Але вони все одно мають російську пропутінську риторику. Сьогодні, взагалі, Російська православна церква є однією з 16 помісних православних церков, які разом об'єднують понад 300 мільйонів вірян. Окрім митрополій і єпархій на території самої Росії, Російська православна церква також є керівною для зарубіжних екзархатів. Тобто це об'єднані за континентальним принципом зарубіжні єпархії, наприклад, там Патріарший екзархат Західної Європи. Або також є і самоврядні церкви, УПЦ МП, православні церкви Латвії, Естонії, Молдови чи окремі парафії в Данії, Швеції і Норвегії. Де юре частиною Російської православної церкви є також Російська православна церква за кордоном. Вона відома як Російська зарубіжна церква. Взагалі це нащадок Російської царської церкви, яка відокремилась після Жовтневої революції. Але хочу додати, що попри те, що вони наче були в такій конфронтації, в середині 2000-х років під контролем вже Путіна цю російську закордонну церкву повернули в лоно Російської православної церкви. Також є ще така організація, як Архієпископія православних церков руської традиції в Західній Європі. Це взагалі частина церков Франції, Великобританії, Італії, Скандинавії, Німеччині, які до 2018 року підпорядковувалися Константинопольському патріархату, але після ліквідації в 2018 році
її частина з них перейшла до Московського патріархату. Чому я вирішила перерахувати ці всі організації? Тому що вони всі дуже важливі. І тут постає дуже таке резонне питання про те, як же ж розрізнити де ця російська церква, а де ні. Насправді, пересічній людині розрізнити неможливо, якщо там напряму це не вказано. А це зазвичай і не вказано. Тобто, якщо вони себе там називає просто православною церквою, не знаю, там в Німеччині, але це може бути там, вона може підійти вже під московський патріархат, і ми цього не побачимо. І сьогодні ідеальними парафіянами, на жаль, для Російської православної церкви за кордоном є українські біженці. Тому що в українці в основному більшість дотримується православ'я, ходять в православні церкви. Значна частина навіть зараз відвідує православну церкву Московського патріархату в Україні, хоча вже частину цих церков закрили. І коли вони, звичайно, їдуть за кордон, вони йдуть греко-католицькі чи римо-католицькі храми, а шукають православні. І часто якраз ніхто свідомо не шукає, можливо, хтось і шукає, звичайно, тому що є дуже багато прибічників все ще в Україні Православної церкви Московського патріархату. Але часто це може бути ситуація, де люди просто шукають православну церкву. І, наприклад, вона має офіційну назву, як умовно кажучи, там в Чехії, там Православна церква Чехії і Словаччини. А це вже вона належить теж до російського впливу. Люди можуть піти туди і не знати, що адже там немає правильно вказування ні Московський патріархат, ні що це російська церква. Тому це небезпечно насправді, бо не завжди, звичайно, в тих церквах можуть поширюватися російські наративи. Так? Є навіть такі, які публічно засудили агресію, вторгнення, але більшість із них вони мають цей вплив, і навіть якщо там на якомусь масштабному рівні це не поширюється, чи Росія не платить їм гроші, бо часто так відбувається, там інші джерела можуть бути отримання фінансування, вони все одно є агентами Кремля і просувають там російську пропаганду. Наприклад, одна з єпархій, ви бачите тут на фото, Віденсько-австрійська єпархія, де священники ходять на збори соотечественників, кладуть квіти на могилу невідомому солдату, і в православному садочку на 9 травня дітям видають георгіївські стрічки. Так само, наприклад, вчиняє і керівництво Брюссельської і Бельгійської єпархії. Більшість проросійських церков зараз не публікують дані про свою підтримку війни чи позиції Кирила, звичайно, публічно на сайтах, сторінках в соцмережах, бо розуміють неприйнятність такої позиції для європейців. Потрібно сказати, що хоча більшість православних церков публічно засуджує війну Росії проти України, частина з них, наприклад, польська церква, церква чеських, словацьких земель, про яку я вже згадувала, болгарська, румунська, молдавська, часто залишаються лояльними до Москви. Але бувають такі випадки, коли вже під тиском парафіян в тій чи іншій церкві деякі там парафії можуть переходити з-під Москви до Константинополя. І це теж буває, тому тут все багато залежить, знаєте, і від самої церкви, від священика, від їхнього контакту з людьми. Зокрема, наприклад, парафія в Удіна на півночі Італії перейшла під Константинополь, саме через тиск парафіян. Так само вчинила і велика парафія в Амстердамі, в Нідерландах. Цікавий факт про вплив релігійних організацій, про вплив церков, російської церкви на Європу полягає ще в цьому, що вони є не просто агентами щодо поширення пропаганди, російських наративів, впливу на населення.
Вони також часто можуть бути реальними місцями, тобто де працює агентура Кремля, де місцями, де можуть здійснюватися якісь стеження, наприклад, за стратегічними об'єктами в цих країнах. Наприклад, агенція Мольфар дослідила розташування московських храмів в 11 країнах Європи і з'ясувала, що багато з них розмістилися біля стратегічних об'єктів, військових баз, аеропортів і ядерних об'єктів. Наприклад, місто Амерсфорд в Нідерландах, храм Корнелія Сотника, побудований в єпархії Кесарії Палестинської, побудований в 1981 році. Настоятель протоієрей Стефан Бакер, і там не так далеко знаходиться стратегічний важливий об'єкт, де, власне, який потенційно може бути цікавим Росії. А якщо візьмемо ближче Чехії, наприклад, місто Оломуц, функціонує кафедральний собор рівноапостольного Горазда Охридського 1939 року. Там найближчий військовий об'єкт розташований в 70 кілометрах, йдеться про склад з боєприпасами. І саме на тому складі в 2014 році група російського ГРУ зробила диверсію, внаслідок якої сталося 2 вибухи. Чехи потім розслідували, що сталося, і, власне, зв'язок з церквою, звичайно, не з'ясували, але це не свідчить про те, що цього зв'язку не було. Тому також джерело Мольфар наводить дуже цікаві факти про Швецію, Норвегію, інші країни, тому я тут теж залишаю посилання, яке буде в презентації, або можете навіть погуглити, і це дуже важливо знати і розуміти і такий вплив. І ще, про що я хотіла би поговорити, якщо ми говоримо про вплив таких релігійних і культових організацій, неоязичницьких організацій. Це я хочу згадати про кілька з них, наприклад, Благотворче суспільство, Созидательне общество або рух АЛЛАТРА. Здається, нічого немає такого в цій назві, вони себе позиціонують як там міжнародний рух за вдосконалення суспільства. Англійською мовою Creative Society, і в багатьох країнах Європи можна знайти сторінки в соцмережах цієї організації, їхні сайти, де вони виступають, де вони дають різні інтерв'ю, вони залучають різних політиків, різних поглядів. І часто ніхто не розбирається, хто ж може за ними стояти. В Україні там Верещук, я знаю, ходила на ті ефіри, інші, тому що воно теж працювало в Україні. І, по суті, активними учасниками цього руху були представники опозиційної платформи «За життя». Вони мали відношення до її створення і просували її діяльність. Я про це теж робила одне дослідження. Хочу також додати, що вже минулого року, навіть 23-му році, перепрошую, за цю організацію взялось українське СБУ, але при тому вона продовжує свою роботу, там, наприклад, в країнах Європи. Більше нагадує, звичайно, що вона секту, говорить, піднімає кліматичні питання, і таких прямого проросійського впливу, на перший погляд, в ній не знайдеш. Ще один такий рух – це анастасійці, або рух «Звінящі кедри Росії». Поширений він в Німеччині, переважно Східна Німеччина, Австрії, Польщі, Франції, Естонії, Латвії, Молдові, Угорщині – це дані з їхнього офіційного сайту. Тут цікаво, що переплітається з неоязичницьким месіанством Росії, демонізує Захід, просуває ідею єдиної слов'янської цивілізації. Публічно виступає за екологічні питання.
Є ще значно більше цих різних організацій, культових організацій, які мають свій вплив на Європу, які походять з Росії. І, власне, це можуть бути секти, це можуть бути ці енергетичні школи, які зараз популярні, якісь псевдодуховні медіаплатформи з культом особистості, неоязичницькі культи. Тобто все це використовує Росія для просування своїх наративів. Чому я вирішила згадати ще про це? Тому що зараз момент такої кризи, момент пов'язаний з повномасштабним російським вторгненням, і ще до повномасштабного російського вторгнення, момент, коли відбувається певна криза цінностей, криза демократичних інституцій, за рахунок чого і зростають оці всі праві настрої. Так? Люди мають багато тригерів, страхів, вони не знають, куди звертатися, хтось піде, звернеться до психологів, психотерапевтів, так? А хтось буде шукати підтримки своїх середовищ. І часто оці різні рухи, вони саме працюють з людьми, подаючи їм начебто альтернативу. Бо зараз дуже багато звучить про те, що всім потрібна якась альтернатива. Але ця альтернатива є небезпечною, тому дуже важливо розрізняти, фокусуватися на тому, хто це може бути, що вони можуть поширювати. Як протидіяти Росії Європі? Це поширювати правду про війну в Україні, про злочини росіян. Такої інформації дуже багато. Це в нас проводять розслідування, і вони є англомовні, і не лише англомовні, різні медіа. Про це дуже багато пишуть там Слідство.Інфо, інші. Є проекти документування воєнних злочинів, які часто надають свої звіти і теж поширюють. Одним з таких є Reckoning Project, в якому я працювала. У нас добре працює зараз при Генеральній прокуратурі, Офіс Генерального прокурора працює з воєнними злочинами. В них також є дуже багато завжди апдейтів і нової інформації. Крім того, тобто, скажімо так, україномовних перевірених джерел, які в тому числі публікують інформацію англійською мовою, іноземними мовами, їх є достатньо. І крім того, є і іноземні джерела, тобто про це не лише ті, яким там можна довіряти, так? Про це не лише пишуть українські. Потрібно використовувати лише надійні медіа, офіційні джерела і перевіряти інформацію, тому що дуже часто ці дезінформація, фейки, вони спрямовані на емоції, почуття, не на здоровий глузд і не на факти. Розпізнавати цю російську пропаганду, поширювати інформацію саме про російську пропаганду серед іноземців, тому що часто люди можуть щось побачити і цьому повірити. Але потрібно запитати, звідки джерело цієї інформації. Тобто, і апелювати до того, що Росія веде не лише війну на полі бою, а веде інформаційну війну і має великий вплив на на цьому інформаційному полі. Взагалі, чому вона зробила на це ставку? Тому що інформаційна війна є, в принципі, і дешевшою. Звертатися до відповідних органів в країні, які займаються протидією дезінформації, мові ворожнечі, ще до поліції. В кожній країні Європи фактично є при їхніх там структурах правоохоронних певні органи, які відповідають за кібербезпеку, за протидію дезінформації, за протидію мови ворожнечі, так? Тому що мова ворожнечі, вона і щодо українців поширюється, і щодо інших осіб, зокрема мігрантів. І можна звертатися до поліції, навіть якщо поліція там напряму може сказати, що ви зафіксували якийсь факт там, геноцидних закликів десь від когось щодо там, України або щодо певні проросійські теж геноцидні наративи чи певні дії ви побачили, ви можете звернутися в поліцію. Навіть якщо напряму поліція з цим не працює, вона скаже, куди звернутися конкретніше.
Але це дуже просто, тобто навіть погуглити, які є органи, в яких країнах відповідають за протидію дезінформації і пропаганді. Ну і ще минулого разу під час лекції про російську пропаганду я вже розповідала, як розпізнати фейк і маніпуляцію, як розпізнавати пропаганду. Але тут також вирішила нагадати, тому що я бачу, що є частина людей, які не приєднувалися минулого разу. Тому важливо знати, що фейк це зазвичай підроблена новина. Це не просто брехня там про щось, а це взагалі неправда. Тут такого немає, не було, яке видають за новину. Маніпуляція це не завжди фейк, це навмисно свідомо викривлена інформація для формування певного ставлення до певної проблеми. Тобто це може бути надання або неповної інформації, або навмисне приховування якісь її частини чи аспекту, зміщення акцентів в повідомленні, висмикування з контексту. І тут є основні поради від проєкту медіаграмотності «Нота є нота». На цьому сайті «Нота є нота» – це проєкт від, скажімо так, така інтелектуальна гра від проєкту «По той бік новин». І там можна знайти дуже багато цікавих ігор про перевірити, наскільки ви розумієте інформацію, розрізняєте, де пропаганда, де реальні новини, так. Отож, основні поради від «Нота є нота», які допомагають фільтрувати і інформаційне сміття. Потрібно перевірити джерело, хто це каже, чи відоме джерело, чи є в нього сайт, контактна інформація, редакція. Якщо джерело – телеграм-канал з дивною назвою, без автора і посилань, це тривожний дзвіночок, і йому не варто довіряти, не варто поширювати інформацію з цього джерела. Потрібно знайти підтвердження в інших джерелах, якщо все-таки вам здається, що ви хочете поширити, бо це щось, наприклад, дуже важливе. Спробуйте пошукати таку інформацію в інших джерелах, на офіційних сайтах установ. Якщо це в одному каналі з назвою там «Правда.Інфо» або ще щось, варто сумніватися і не поширювати. Подивитися на дату. Часто різні сайти-сміттярки, канали-сміттярки використовують старі новини як нові. Перевірити фото або відео, бо це може бути зворотній пошук зображень через Google. Добре працює, я перевіряла так, і мені вдалося знайти навіть інформацію щодо деяких сайтів, які зараз позиціонують себе як проукраїнськими сайтами в Європі, да. А насправді раніше вони були російською мовою, мали домен в Росії, і вони не є дуже відомими, знаєте, тобто, щоб їх там, на них посилали, чи їх поширювали, але така інформація, таку інформацію знайшла. Проаналізувати мову, тобто ці сильні емоції, капслок, багато знаків оклику – це сигнал. Бо фейки часто змагаються за наші тригери, хочуть маніпулювати переживаннями, страхом, гнівом. Тобто там влада змовилася, правда, яку від нас приховують. Часто це, коли поширювати таку інформацію без нерозуміння контексту, не дочитуючи до кінця, не знаючи джерела, краще тоді, фактично, коли людина це робить, вона сприяє поширенню пропаганди, вона бере участь в цьому, тому краще цього не робити. І не поширювати, звичайно, доки не впевнена. Я скажу, що дотримуватися інформаційної гігієни, не варто скролити новини 24/7, потрібно робити перерви, тому що це теж дуже на нас всіх впливає. І на наше сприйняття інформації. Фактчекінг сайти я також додала, там StopFake, Disinfo, також інтернет-архів, через який можна перевіряти, якими були раніше сайти, хто за ними стоїть. Так. Сервіс Whois, який допоможе визначитися з доменом сайту, там, сайти-фактчекери, інші, які тут я вказала. Крім того, можна встановити додатки.
За лінком на відео можна перевірити, натомість ну, він показує взагалі повні метадані, ось цей додаток InVid, включно з наявністю ліцензії на контент, також локацією. This person doesn't exist. Це теж сайт-генератор фейкових облич. Там теж можна додати певне фото, якщо воно десь є і викликає у вас сумнів, і перевірити. Ну, ось інструменти від Molfar. Це теж дуже просто можна знайти до них на сайт. В них є і платні курси навчання, там базовий осінт, просунутий осінт, а також є взагалі ну, перелік безкоштовних інструментів, і на які можна дивитися, і можна пробувати самому вчитися і тестувати ці інструменти. Компендіум осінт інструментів від Truth Hounds – це організація, яка теж займається документуванням воєнних злочинів. Це теж цікавий компендіум. Я насправді навіть більше з цього компендіуму деякі інструменти юзаю, ніж від Мольфара, хоча тут є деякі, які повторюються. Ну, фактчекінговий проект по той бік новин, це теж. Ну і, власне, в кінці вже список використаних цікавих джерел, які теж ви можете взяти до уваги, на які я посилалася у своїй лекції сьогодні. Дякую всім за увагу, і я пропоную перейти до запитань. Так, розпочну спочатку. Найменший вплив Росії на країни Балтії і Фінляндію, якщо так, як малим державам вдається протидіяти. Ну, я би не сказала, що менший вплив на країни Балтії, тобто, залежно від того, з якої сторони подивитися на це питання. Я би сказала, що просто ці всі рухи, організації, Балтія, як держава, її уряди, вони зробили дуже чіткі радикальні кроки по забороні каналів. І Балтія дуже добре пам'ятає історію, да, історію радянського впливу, окупації. І тому, власне, ну і вона близько ну, межує з Росією, тому вона розуміє цей вплив. І населення це розуміє. Хоча там дуже великі і потужні російські спільноти, там дуже багато росіян. І я кажу, що це насправді порохова бочка. І вона може рано чи пізно вибухнути, і там теж поширюють пропаганду. Щодо Фінляндії, то так, в цьому плані Фінляндія подає позитивний приклад. І це теж пов'язано з дуже чіткою позицією, яка була постійно, і проросійський вплив там не є такий потужний і не був раніше. Тобто, да, вона завжди протидіяла цьому, намагалась протидіяти різним гібридним впливам. Ну і я не думаю, що справа в тому, що це малі держави, як їм вдається протидіяти. Тут більше питання історичне і питання в тому, які раніше політики проводилися в цих державах, які уряди були при владі, і взагалі яка ситуація в цих країнах, наскільки навіть люди задоволені життям в цих країнах, да? Які там вразливі регіони, тобто за що може зачепитися Росія. Якщо її менше є за що зачепитися, і цих впливів вже може бути менше. Не знаю, чи така відповідь зрозуміла? Як ці єпархії називають себе? Просто православні? Так, ці церкви називають себе православні, це правда. Ну, вони можуть називати себе православна польська, православна там десь в Португалії, православна там десь в Іспанії, до якоїсь землі вона належить. Ну, типу, там православна чеських, словацьких земель. Да, церкви від Константинопольського патріархату можуть вести теж політику залежно від конкретного настоятеля. Це правда. І навіть є таке, що греко-католицькі церкви за кордоном можуть мати певну колаборацію там з церквами російськими, да, в певних питаннях. Тому тут все залежить від ситуації до ситуації.
І неможливо перевірити всіх настоятелів, всім чітко вказати, тому що там теж відіграє роль політика, гроші, і дуже часто ці церкви в певних регіонах, вони в першу чергу думають про вплив в цьому регіоні, а не про те, що йому скажуть насправді в Константинополі. І працюють. Працюють. Ого, зустріли анастасійців на Мадейрі в венесуельській родині. Нічого собі. Так. Так, це правда. Оці анастасійці, вони про просування цих сибірських кедрових лісів, і Анастасія їхня, ніби як ця головна, як це слово я забула, не прибічниця, а, ну, завдяки їй є ця назва Анастасійці. Вона вирішила там жити, такий вести ізоляціоністський спосіб життя. І оці різні секти, течії, вони часто про це, щоб жити окремо, жити в комунах. Вони піднімають екологічні питання, інші питання, вони проти благ. І декому це може бути справді, наприклад, екологічні питання, кліматична криза, вони є дуже важливими, так? Але коли їх використовують такі організації і просувають зовсім інші наративи, ну це не окей. Тому важливо це розрізняти. Да, інші новомодні течії. Пропаганда в поважних журналах значно складніша. Та, я розумію, я теж читала цю статтю в The Economist про утиски російської культури. І тут важливо розуміти, якщо ці медіа роблять такі матеріали, потрібно дивитися, якщо мова йде про Україну, так, або навіть вони беруть в коментарі когось іншого, перевіряти тих людей, розуміти, хто ці люди, в яких, наприклад, де економіст там брав коментарі, да? Тому що про це писали пости, наприклад, що це були доволі специфічні люди в Одесі. І, наприклад, Нью-Йорк Таймс, чи Вашингтон Пост, чи інші. Знову ж таки, хто є авторами цих статей? Тому що можуть бути ті, хто працював в Москві довгий час. Вони можуть бути легкоагентами і просувати свою ці російські наративи. А під прикриттям демократії, різних думок це і відбувається. Тому важливо про це говорити і відстежувати, і пояснювати це іншим людям. Ну, тобто, це правда, не завжди все, що написано в перевірених джерелах, особливо коли мова йде зараз про російсько-українську війну, це типу чиста правда. Тому дуже важливо розуміти, хто ці люди, які надають цю інформацію, чи використовують якусь аналітику для аналізу тої чи іншої інформації. Хто написав ці матеріали? Так, російські школи теж часто працюють при церквах, є дуже багато різних освітніх установ, вони переважно теж зареєстровані як громадські організації. І, як я вже тут згадувала, і православні дитячі садочки при російських церквах. Освіта, і це взагалі і вплив на університети, на науку, це взагалі одне ще дуже велике питання. Це може бути окрема розмова, тому що я починала вже про це теж читати, аналізувати, ресерчити інформацію. І це просто кожна кафедра там, не кожна, але чимало, коли, наприклад, навіть шукаєш інформацію про Україну, то часто не маєш в нас окремих там, де-не-де вже з'являються, вони є українські студії, але переважно ж це ж російські студії, і там згадують про українські студії. Або навіть студії там можуть бути Східної Європи, і це студії російські, і там згадують про Україну. І це велика проблема, тому що вони дуже довго впливали, дуже поширювали цю інформацію, література, дослідження, розумієте, наука. І це вирощувало не одне покоління студентів, які потім ставали політиками, лідерами думок.
впливали на економічні та інші процеси. І дуже багато цих кегебістів працює і досі, насправді, ну, вони зараз, може, вже не кегебісти, вони ФСБшники в цих університетах, і просувають далі свої наративи. І, ну так, я розумію, що університети не хочуть чути про, і часто намагаються примирити, привести на один майданчик українців і росіян. Але тут може бути просто протидія на рівні тих, хто підтримує Україну. Тобто українці можуть гуртуватися з іншими, там, якщо це, наприклад, студенти чи організації, з представниками інших країн і цьому протидіяти. Теж може бути, наприклад, заяви написані про поширення російської пропаганди і апелювати до доказів, апелювати до історичних фактів щодо Росії. І звертатися, ну, не лише там в університет, а якщо вони відверто поширюють такі наративи, можна і звертатися, і це дезінформація, да? Можна звертатися в самі, ну, там, або якісь, можна звертатися в самі органи, які в країні займаються протидією дезінформації. Так, це складно, я не працювала саме з тим. Мене не запрошували на майданчик там говорити з росіянами десь. І я не знаю, як би я себе поводила. Я не впевнена, що я би спокійно могла про це говорити. Але чим більше буде точок впливу на цей процес і пошук союзників і союзниць, коли говориш фактами про це все, не лише емоціями, наводиш факти воєнних злочинів, наприклад, чим більше буде союзників, союзниць точок впливу, на мою думку, і як показує там практика деяких історій, якими зі мною ділилися там мої колежанки, які навчаються за кордоном, тим ефективніше буде це працювати. Власне, якщо у когось є запитання, одне-два запитання, і будемо завершувати, або вже будемо завершувати. Що ж, якщо немає нікого запитань, дякую вам за те, що приєдналися сьогодні. Я сподіваюся, що ці інсайти, які ви сьогодні почули, були актуальними для вас, і що ця інформація допоможе хоча б частково зрозуміти певні тенденції або якісь факти, які ви зможете використати. Впевнено, що дехто із вас, особливо там, хто живе за кордоном або займається цими темами, може теж розповісти дуже багато про ті впливи. Тому дуже важливо усім нам на кожному рівні поширювати цю інформацію на рівні людина-людина, на рівні спільнота-людина, спільноти-спільноти. І так можна дійти, звичайно, до рівня держав. Тому бажаю усім гарних вихідних, мирних вихідних, хто в Україні. І бережіть себе, і я розішлю ці матеріали. У нас також будуть лекції ще у травні, але цю інформацію вже я надам згодом.